Добрий ранок. Добре. Так, а чому лише одна чашка? Я не думала, що ти так рано встанеш. Я можу зварити тобі. Ні, не варто. Мені тим паче одному вже якось звичніше. Особливо після вчорашнього. Я не могла її відмовити. В неї серце. Звісно, так. У неї серце. А в мене замість серця двигун, так? Нехай телефонують 103, викликають швидку. Але ні, вони біжать до тебе. А чого? Того, що в тебе безкоштовна допомога. А на халяву і оцець солодкий. Та їм плювати на твоє особисте життя. Знаєш чому? Тому що ти сама його не цінуєш. Це не так. Ти прекрасно знаєш, наскільки я ціную наші стосунки. І ти. Що? Хто я для тебе? Хто? Піддослідний кролик, якому ти заштопала сердечко і залишила. Бо шкода було викидати, так? Що ти верзеш? Це не так. Добре. Доведи. Давай сьогодні ввечері поїдемо до моїх батьків. Вони вже давно хочуть поговорити з тобою про майбутнє весілля. Я не зможу сьогодні, я затримуюся. Ну так. Ось ти довела, як ти відносишся до мене. Ти знаєш, я чомусь не дивуюсь. Так, сонечко, а ну розповідай, ти як тут опинилась? Я від бабусі пішла. Чого у вас там трапилось? Нічого нового. Я завжди дістала своїми прічками. Так, по-перше, ти ще маленька. Щоб їздити на громадському транспорті, це небезпечно. По-друге, бабуся не дістає, а вона хоче якнайкраще, це ясно? Вона берегне, що мене як особистість. Ставиться до мене як до дитини, а я вже доросла. Ти доросла, маленька особистість. Так, чекай. Інга, привіт, це Закревський. Я сьогодні трошки запізнюся, добре? Ну, от і добре. Ура! Хай живе свобода! Значить так, швиденько збирайся. Свобода, мені час на роботу. Давай швидко. Забирай, забирай все. Вперед! На вихід. Особистість маленька. О, диви. Привіт. Привіт. А що з ним? Зняли з потягу. Провідники ще вчора побачили, що їй недобре, а за дві години до прибуття дівчину знудило, вона втратила свідомість. Ну, тоді виглядово. Я просто перехвилювалася. Я фотомоделі приїхала до нареченого. Мені ваша лікарня зовсім не в тему. Вже і так довелося йому брехати, щоб не зустрічав. Цікаво, до чого ж така конспірація? А ви не розумієте? Ні. Я не хочу, щоб він подумав, що я якась хвора. Чекайте. Та зупиніться! Алло, Руслан. Так, мій потяг запізнився. Я зараз викличу таксі і приїду, добре? Викликай Бориса Романовича, випадок непростий. Угу. Так, Лідіна, ми з Лізою вже домовились, скоро будемо. Все одно втечу. Чекайте, будь ласка. Навіть якщо мене в кімнаті закрив. У вікно вистрибну. І ще навіть собі зламаю. Ліза, це шантаж. Саме так. Ліза, так не можна. А посидіти усі канікули з бабусі можна? Це негумально. Негумально. Що мені з тобою робити? Ми ж заїдемо за піцу. А може в кіно сходимо? Правда? Правда? Чекай.
Лідія Іванівна, у нас плани змінилися. Я її з собою на роботу заберу. Вибачте. Дякую. Ти візьмеш мене з собою на операцію? Може, тобі ще скальпель дати? Тату, це не смішно. Я й не сміюсь. Доведеться тобі нову няню шукати. Поїхали. Сідай. Рюкзак знімай, ногами обережно. Дитина. Тиск 140 на 90, пульс 120. Привезли швидкою після того, як вона двічі знепритомніла. Плюс озноб, нудота і гіпергідроз. Сніжана Олександрівна Сахно. Стерильна. Дякую. 1993 року народження. Модель. Модельний бізнес. Ваші припущення, панове. Думати треба швидко. Це не залік. Перед вами жива людина, яка потребує негайної допомоги. Схоже на вагітність. Дуже смішно. Це виключено. Це просто стрес. Найлегший шлях, але помилковий. Звалити все на вагітність і втратити дорогоцінний час. І ще припущення. Дуже схоже на холецистит і гіпертонію. Здається, варто зробити дуоденальне зондування. Ага. А ще рентген лівої п'яти. Мені погано. В голові паморочиться. Тримайте. Руслан, алло. Скажіть йому правду. Вас ніхто звідси не відпустить. Я у приймальному відділенні 13-ї лікарні. Приїжджай, будь ласка. Чого мене з рукою? Інго. Ой, хто поступив у відділення? З потягу зняли фотомодель Сахно Сніжана, 23 роки. Її вже подивився Борис Романович. А чому Борис? Сьогодні інтернами має займати Закревський. А його нема. Він подзвонив і попередив, що затримується на невизначений час. Доброго ранку, Борі. Ну, що там у нас із новенькою? Картина не ясна. По симптомах довідник Гаррісона в живому вигляді. Я направив її на УЗД, гастроскопію, взяв біохімічний аналіз крові. Ну, все правильно зробив. Угу. До речі, дякую тобі за інтернів, що взяв їх на себе. Пристань. Ну, не міг же я стояти і дивитися, як вони безпорадно кліпають очима над важкою пацієнткою. Хтось ніжиться з панянкою в ліжку, а хтось мусить виконувати свої обов'язки. От і все. Дякую тобі. Прошу. Так-так, заходьте. Дивіться, пасна. Я... Дитину вам залишу на деякий час, добре? Привітається. Добрий день. Добрий день. Це ваша така краса, Максим Андрійович? Це моя така краса. Доросла панночка. Доросла. Так, будеш себе гарно поводитись, тетя Зіна дасть тобі подивитись мікроскоп. Можна подивитися, я мікроскопа не бачила. Ну, бачила, бачила. Добре, я скоро буду. Все, дякую. Давай. А кров під мікроскопом розглядала? Ну, гадаю, з макіяжем можна зачекати. Ні. Зараз прийде мій наречений, а я виглядаю, як... бозна що.
Скажіть, у вас завжди була така сильна пітливість? Ніколи. Але мене більше турбують ті червоні плями на руках. Дайте мені що-небудь випити, щоб вони зникли. Швидше. Що-небудь не можна. Спочатку треба зрозуміти, що з вами, а потім призначити лікування. Чим ви хворіли останнім часом? Нічим. Я веду здоровий спосіб життя. Тільки спортзали, правильне харчування. І ще одне. Коли приїде мій наречений, скажіть йому, що я здорова. Сніжаночка. Ну, лікарі, що з нею? Нічого. Все нормально. Просто перехвилювалася в дорозі. На жаль, все набагато серйозніше. Ваша наречена потребує комплексного обстеження і лікування, поки діагноз не визначено. Так встановлюйте. Я сплачу всі ліки, аналізи. Гроші не питання. Швидше. Ким хочеш стати, коли виростеш? Лікарем, як тато? Ветеринаром або перекладачем, як мама. Мама з татом розлилась, але це тимчасово. Мама зараз хворіє, а коли вона одужає, ми знову житимо разом. Ром! Що? Наші закуповують партію седативних засобів. Кинути лінк. Навіщо? Сіпатися перестанеш. Включиш мозок. У тебе ж є мозок. Слухай! Я зрозумів. Ти робот. Тільки бракований. Слухай, тобі що, нічим зайнятися? Хто-небудь зайдіть, будь ласка, в оглядову. Звичайно, я зараз підійду. Дякую. Тільки так, з упевненою посмішкою. Хоча забув, ти ж робот. Та не звертайте на нього уваги. Іноді так хочеться йому вмазати. Ну так і вмаж. Ну, тільки спочатку підготуватися треба. Ану, вставай. Ну давай, вставай напроти. Покажу тобі пару прийомів. Вставай! Буду робити з тебе ніндзю. От побачиш, як через тиждень він перестане з тебе знущатися. Руки став? Ну що? Твердо руки став. Дивись. Отак. Стефа, я не зможу. Зможеш. Як кажуть японці, відполірую, і тоді черепиця стане коштовним камнем. Отак. Давай. А якщо так? Я Платон. Давай. Ну. Жахливі аналізи. Гемоглобін нижче нема куди. Дуже низький цукор. Я не виключаю невротичний розлад. Ветативні порушення очевидні. Треба поставити і крапельницю, щоб глюкоза відновила силу, поки прийдуть аналізи. О, чого у вас такі сумні обличчя? Ну, не всім же розважатись до ранку. Комусь і працювати треба. Оксана, я тобі повинен дещо сказати. Зараз... Ти пропустив вчорашні збори, сьогодні запізнався на роботу. Ти про це хотів сказати? Пояснити? Займись, будь ласка, інтернами. Сьогодні твій день по графіку. Боря, як закінчиш обхід, приходь до мене. Каву поп'ємо. З задоволенням. А що це ви крапаєте? І так багато? Це глюкоза вашої нареченої. Яскраво виражена гіпоглікемія. Цукор в крові впав нижче норми. А вона не набере зайвої ваги? Дивно, що вас це цікавить. Нічого дивного. Я не лише жених, а й продюсер Сніжани. Так от у неї декілька контрактів з торговими марками. На кону кар'єра. Якщо вона поглачує, то контракт розірвуть, а
Ми будемо мати неприємності. А ви не пили ніякі таблетки для схуднення? Ні. Бо якщо пили, то краще про це сказати. Навіть легка гіпоглікемія викликає неприємні симптоми. А Сніжана важка форма. Що це означає? У гіршому випадку це може привести до інвалідності через ушкодження мозку. Вона нічого не пила. Все буде добре. Ходім, ходім. Так. Сідай сюди. Я зараз. Будь ласка, допоможіть мені. У сина декілька днів тримається температура, горло болить, а сьогодні дуже сильна слабкість. Вам потрібно його вести в дитячу лікарню за місцем проживання. Я не можу в дитячу. У нас на дільниці молодий недосвідчений лікар. Я навіть швидку не стала викликати, боялася, що завезуть невідомо куди. А вашу лікарню всі хвалять. Я сказала, ми не приймаємо дітей. Сонечко, ти сюди. Що у вас з дитиною? Вдома не міг на ніжках стояти. А до цього горло боліло, температура була. А ну, йди сюди. Сідай. Так. Горло відкрий, язичок висунь. Так. Інго, негайно готуйте госпіталізацію. Іди сюди. Так, ходімте за мною. Дякую, лікар. Ну? Та відірвися ти на хвильку. Випий філіжаночку кави. Не можу. Зараз Марина прийде. Може, вона допоможе. Щось треба робити з цією моделлю. В неї йдуть безповоротні процеси. Прошу, пані. Дякую. Заходь. Судячи з розмитої симптоматики і роду діяльності, вона модель. Я підозрюю, що пацієнтка приймала якісь препарати для схуднення. Саме вони могли пошкодити сльозову шлунку і викликати зміни в крові. Може, це по гінекології? А сама вона що каже? Все заперечує. Може, це гормони? Пацієнт скоріше мертвий, ніж живий. Додай до цього почервоніння на шкірі, біль у животі і підвищений артеріальний тиск. Відкрий ротик, язичок сюди. Так. Угу. Запалений зів, різка слабкість, підвищення температури. Що це може бути? Долікувала ГРЗ. Інфекція дала ускладнення. Згодна. Але треба виключити лептоспіроз. Він дає їй біль у горлі, якого хлопчика немає, і ураження м'язів ніг. Угу. Платон? Згоден з попередніми ораторами. Гіпотеза Стефани погана. Для початку треба визначити збудника хвороби і призначити хлопчикові дезінтоксикаційну терапію. А що ви тут за наукову конференцію розвели? Кажіть вже, що робити? Для початку треба заспокоїтися. Угу. Ми призначимо розгорнутий аналіз крові і перевіримо рівень креатиніну. Якщо він підвищений, то можна констатувати порушення функції нирок, так? Так. Це може бути причиною м'язової слабкості. О. А що це ти порозвішувала, як на базарі? Диви. Скажіть, а мені ще довго під цією крапельницею лежати? Так набридло вже. Ти тільки почала лікування. Ще все попереду. Який жах. Іди тумбочки зайняла. Ну що ти? Через цю лікарню вся кар'єра рухне. Ну, не через лікарню, а через хворобу. І про здоров'я треба думати, а не про кар'єру. Нічого ви не розумієте. Угу. Я так довго до цього йшла, а зараз можу все втратити. І перед Русланом дуже незручно. Він весь час вірив в мене. В красу, в успіх. От станеш на ноги,
От тоді подумаєш про красу. Знаєш, скільки я таких, як ти, за своє життя бачила? Спочатку приндались, козиряли, а тоді заради здоров'я готові були все віддати. І красу, і гроші, і кар'єру. Ви так говорите, наче я при смерті. Ой, Бог з тобою. Тобі ще жити і жити. Тільки живи якось з розумом. Мужики тільки спочатку на красу кидаються. А тоді їм подавай бабу здорову. Невже це все серйозно? Вона ніколи не скаржилася на здоров'я. За даними гастроскопії, в неї ерозійний гастрит. Ми вже почали лікування, але дуже важливо встановити причину. І їх може бути декілька. Одна з них – прийом препаратів. Знову про це. Я вже казав, що Сніжана підтримувала фігуру спортом і здоровим харчуванням. А чи не було в неї сильних стресів, нервових потрясінь? Та ні. Сніжана завжди весела. А стресу як усіх. Ну, ви можете йти до неї. Будемо проводити ще аналізи. Схоже на бреше, м? Оксана Петрівна, дивіться, що я знайшла в палаті цієї моделі. З-під подушки викотилась, мабуть, коли ліжко поправляла. Що, все добре? Що ти робиш, синочко, малюєш? А що ти малюєш? Це аретроцити. Скажи, мені схожі на літяники. Ага. Трошки схожі. Малю далі. Аналізи хлопчика готові? Так. І вони не втішні. Я сподівався, будуть краще. Не ночуй. Лікарю, що там? Ми зробили аналізи, у вашого сина гострий дифузний гломерулонефрит. Ангіну запустили. А це лікується? Звичайно. Тільки потрібен час. Перш за все, дієта, обмеження білку, рідини. Ми призначимо курс антибіотиків і глюкокортикоїдів. Зразу хочу вам повідомити, що це досить дорого. Та я все, що завгодно віддам. Скільки це коштує? Наскільки я знаю, близько $3000. Вибачте, а батько дитини де? Я не можу його покликати, ми розлучені. Доведеться йому про це сказати. Йдеться про здоров'я вашої дитини. Дзвоніть. Це не жарти. Сніжани не можна, вона зараз спить. Нічого, я почекаю. Вона прокинеться, побачить квіт, їй буде приємно. Ви розумієте, що ви ледь не вбили її таблетками для схуднення? Тепер несете їй квіти? Та як вам пояснити, що вона не приймала жодних таблеток? Ви серйозно? Це трав'яний збір. Тут написано тільки іерогліфами. Абсолютно нешкідливий препарат. Ми перевірили його склад. Він містить токсичні речовини, які ушкоджують шлунок і інші органи. Для неї зайвий кілограм – це відмова від професії. А хто вона для вас в першу чергу? Дружина чи модель? А дружина не може бути красивою? Це має вирішувати сама Сніжана. Господи, що за підхід? За вікном 21 століття, у вас немає сучасних методів лікування. Я негайно везу Сніжану в іншу лікарню. Що за крики? Шановний. Показати, де вихід?
Дякую. Я б сама розібралася. Оксана, чекай. Закревський? Я тобі не зраджував. Придумай щось новеньке. Чекай. Це звичайна помста моєї колишньої, хіба не ясно? Усе? Я тобі це доведу. Добре. Оксана, давай хоч поговоримо нормально. Ми можемо далі спілкуватися, Оксана? У тебе є скотч? Тримай. Дякую. Треба було купити коробку і не мучитися. Хоча ніби непогано вийшло. Листівка. Можна? Слухай, а нормально буде, якщо я напишу «Дорогий Діма»? Чи краще взагалі нічого написати? Так, скажу все своїми словами. Ну, дякую. Я боюся йти ногами. А якщо я підслизнуся і впаду на хвору руку? Ну добре. Якщо боїшся, довезем. Можна візок для пацієнтки? Так, зараз. А чому не ноші? Я читала, що травмованих перевозять на ношах. Опа, з рукою можна було б і так дійти. Не можна. А де себе вичитали? В журналах. Я усе про хвороби знаю. Ось про яку запитаєте, я вам розкажу, як вилікувати. А у вас колеса добре прикручені? Здається, візок хитається. Дуже добре прикручені колеса. Добре, тримайте двері, а то ще мене по хворій руці вдарите. Діма, з днем народження. Це ось тобі від мене, це... Теплі шкарпетки, вони тебе грітимуть. Дякую. Не треба було себе обтяжувати. Що ти, мені було приємно для тебе їх в'язати, і я це робила з любов'ю. Ну ось, майже зізналася у коханні. Я дурна, це я знаю. Просто я коли тебе вперше побачила, я... А ти... Я тобі зовсім не подобаюсь, так? Соні, я не знаю навіть, що сказати. Подобаюся. Але як друг. Ти мила дівчина, я не хочу тобі брехати просто. Господи, яка ж дурна. Соні, вибач. Ти з гірки впала чи на роліках каталася? Я такими дурницями не займаюся. Я вишила штори. А стілець якийсь на столі полетів. Я впала. Яка ти правильна. Напевно, батьки тебе вночі в день виховують. У мене лише бабуся. Вже старенька. І я про неї піклуюся. Та й взагалі весь будинок на мені. Зрозуміло. Адже додому тобі не можна. Будеш господарювати. Ще руку зламаєш. Стьопу, там палата звільнилась. Відвези юну леді, хай полежить. Добре. Сніжаночко. Нам треба серйозно поговорити. Так, звісно. Що сталося?
Ще я вмію робити гірчичники. Вони в 100 разів краще за аптечні. Привіт. А чого це ви на одній подушці лежите? Вам потрібно дві або навіть три, щоб кров до голови не підливала. Прокинулася вже? А я тобі принесла статтю про шкоду таблетки для схуднення. О. Дякую, не потрібно нам. Ви марно відмовляєтеся. Поради в журналах пишуть або лікарі, або цілителі. Даті. Усе це дуже мило, але я попросив би вас не втручатися в наше життя. І якщо можна, залиште нас на декілька хвилин. Мені потрібно з нареченою поговорити. Будь ласка. Якщо ненадовго. Підемо погуляємо в дворі. Так. Я дивлюся, у вас свен на руках випинають. Я знаю дуже гарний метод. Руслан, що? Я знайшов клініку з компетентними лікарями, які будуть лікувати, а не морочити голову. Збирайся. Думаєш, там не запитають про пігулки? А раптом вони справді шкідливі. Жаночко, ну хіба б я став тебе гробити? У нас немає часу на сумніви. Ти тільки подумай, яке нас чекає життя. Круїзи, інтерв'ю, телебачення. Найкращі бутики в Європі. А зірвиш? Усе життя будеш працювати бухгалтером. Ти ж бухгалтер за фахом. Так? Добре. Треба їхати прямо зараз? Прямо зараз. Добре. Подай мені мою сумку. Що сталося? Соню. Нічого. Хто вас образив? Ніхто. Ну, ви б не стали плакати на рівному місці. Скажіть, хто це, я розберуся з ним. Дякую, то не потрібно. Що б не сталося? Це не варто сліз такої красивої дівчини. Дякую. Я дуже вам вдячний. Я коли дізнався, що син захворів, відразу прилетів сюди. Ось ваш синок. Синок, як ти? Тато, чому ти мені не дзвонив? Зайчик, я потім тобі усе розповім. Лікарю, що з ним? Якщо вас це так цікавить, гострий дифузний гломерулонефрит. Це наслідок недолікованої ангіни. Не дивно. Тато, на якому ти літаку прилетів з Африки? На швидкісному? Не зрозумів. А до чого тут Африка? Ну, ти ж в Африці працював. Я потім поясню. Синок, ти знаєш, я не люблю брехні ні в яких проявах. А твоя мама тебе просто обдурила. Чомусь мене це зовсім не дивує. Та ти що, не був в Африці? А де ж ти був? Синок, ну ти вже дорослий і повинен розуміти. Я був у місті, але просто не мав змоги до тебе приїхати. Навіщо ти мене обдурила? І ти теж. Я думав, через мене ти Африку покинув. Синок, зараз буде все по-іншому. Я заберу тебе до себе. У нас з тіткою Римою великий будинок. Є дитяче, а дітей у ньому немає і ніколи не буде. І тітка Рима давно хотіла тебе забрати до нас. Це ж треба яка добра. Шановні батьки, зараз не час з'ясовувати стосунки. Лікування на першому місці. Я не лікуватимусь. Мені мама брехала, і ти теж був поруч і жодного разу на день народження не приїхав.
Я з вами більше не розмовляю. Синочку, ну пробач нас. Ми не хотіли робити тобі боляче. Так вийшло. Ось бачиш, до чого призводить брехня. Лікарю щось потрібно? Так, будь ласка. Це вам Руслан порадив? Це моє рішення. Я знаю, що інші лікарі вилікують мене за два дні. В будь-якій лікарні вам скажуть те саме. У вас загальне ослаблення організму. Потрібно лікувати і шлунок, і печінку. А головна ваша проблема – це збій гормонального фону і понижена функція яєчників. Ну і що? Це можна лікувати вдома. Вдома таки не лікується. Якщо ви не відновите свій гормональний фон, ви ніколи не зможете завагітніти. Адже ви збираєтесь в майбутньому народити дитину? Звичайно. І народжу, не сумнівайтеся. Адже кар'єра кар'єрою, але яка родина без дитини? Вибачте, ми можемо поговорити самі? Звичайно. Може, станеш з візка, походиш? У тебе ж рука поламана, не нога? Ні, а раптом впаду. Ну, дівка, дитина ще, а поводишся як радіо для пенсіонерів. Це ви мене погано знаєте, а коли поспілкуєтесь, по-іншому думати будете. Усі сусіди захоплюються моєю ерудованістю, життєвою мудрістю. Ну, зовсім з тебе бабка стареньку зробила. Хоч зараз труну лягай. Все, життя пройшло. У мене найкраща бабуся у світі. Ми з нею як подружки. Разом серіали дивимося, книжки читаємо. А треба про хлопчиків думати, на танці ходить, в соцмережах спілкуватися. Ви, літня жінка, і таке говорите. Ви ж маєте бути мудрою. Підженіть ближче машину, йому ж важко йти. Дякую, я не боюсь навантажень. А деякі навіть бояться встати. Зачекайте, я хочу вам дещо сказати. Слухаю. Та зрозумійте. Дівчата, які відмовляються від кар'єри заради дитини, потім цій дитині не можуть дати ні освіти, ні лікування. А якщо я ніколи не зможу народити? І що? Настане кінець світу? У тебе буде цікаве, насичене подіями життя. Жаночко. Нам треба їхати в іншу клініку. І через два дні ти вийдеш на подіум, як я і планував. Я боюся. Я не переживу, якщо стану бездітною. Ти з глузду з'їхала? У мене контракт. Я вклав в тебе купу бабла. Якщо ти не з'явишся, я заплачу шалену неустойку. Ти кохаєш мене? Так. Так. Якщо ти мене кохаєш, ми зараз підемо разом. Отже, не кохаєш. Синку, хоч би дві ложечки з'їж. Ну, як ти, герой? Нічого не їсть, не п'є, мовчить весь час. Лікарю, а може ви його мовите поїсти, а? Ну, чудова мати. Навіть дитину нагодувати не може без сторонньої допомоги. Ти ж бачиш, він на нас ображений. Якщо дитина не хоче їсти, треба для початку спробувати з нею поговорити. Так, Дані, ти вже дорослий і маєш розуміти, що треба добре їсти і лікуватися. Ну, якщо я тебе і образив, то не зі своєї вини.
Але цього більше не повториться, я обіцяю. Я буду дуже багато часу тобі приділяти. Чуєш, синок, знаєш, що я придумав? Ми після лікарні купимо тобі MacBook. А? Справжній? Ну, звісно. А знаєш, що я ще придумав? Ми тебе влаштуємо на спортивній секції, щоб ти загартовувався, а не був кволим слабаком, як у твоєї мами. Тримайте себе в руках, будь ласка. Давай, сину. Я сам, тату. Ви розумієте, що я хочу його у неї забрати? Але ж ми не дамо, Максим Андрійович. Та я вас тут усіх перезаряю! Так, я зараз. Візьміть, будь ласка. Приймете після їжі. Ну, давай, з'їж ложечку. Ви повинні мене прокапати. Зобов'язані! Ви лікарня! Ми не приватна клініка і не надаємо таких послуг. Та я зараз твою клініку по цеглині рознесу! Головного лікаря до мене, швидко! Що за дебош? Шановний, чого кричите? Вам сказали, це приймальне відділення, а не центр детоксикації. У нас багато тяжких хворих. Ви самі впораєтесь, їдьте додому, сорбенти, вода. Відсипатися стане легше. Ти хто такий, щоб мені вказувати, а? Так, слухай, мужик, ти не наривайся. Іди додому. Я тобі не мужик, второпав. Второпав, я так і подумав. Ах ти ж сука! Назарій Семенович! Та я ж тихо! Я ти з кулак зараз на шмаття порву! Ти теж хочеш отримати! Вперед! Діма, а ну приймай клієнта! Покажи йому, де в нас двері, щоб він більше сюди не повертався! Спокійно! Боляче, Максиме Андрійовичу. Ну, нічого. Що? Що там у тебе? Нічого, потягнув трошки. Все добре. Воно якесь больне? Слухай, є якась настоянка? Є. На дачі. В гості приїздить. Вон там, телефон. Я знайду іншу модель. Не переживайте. Мені потрібно буквально 2 дні. Що? Дурдом, а не лікарня. Ноги мої тут більше не буде. Та я вже це зрозуміла. Таню, поклич санітарів. А це що? Це ж ти. А хто це намалював? Я не знаю. З наших добре малює Стьопа. Може, хтось із пацієнтів. Людина явно в тебе закохана. Поприбирай, будь ласка. Стій! А нам не влетить? Може, влетить. То що, закінчуємо? Ну і нехай влетить. Давай ще кататися. Ну, як знаєш. Тримайся! Ну і чого ти тут сидиш? Ти що, так і не зрозуміла, що він не хоче тебе бачити? Так я його тобі і залишу, а як же? Як дізнався, що Рима не може народити, так відразу тобі Дані знадобився, так? Ручки болять, іначе їх не тули, і вони зараз лопнуть. Я зараз покличу Максима Андрійовича. Потерпи трохи, добре? Не можу, мені боляче! Зараз, почекай. Синочку, заспокойся. Зараз прийде лікар, це не страшно, він тебе вилікує. І ти пробач нас, тато, ми тебе дуже любимо і більше ніколи не будемо сваритись. Чесно? Синок, ти перейдеш до мене і точно більше ніколи не побачиш сварок. У тебе буде щасливе дитинство. Я тобі обіцяю. Зинаїда Панасівна, повторні аналізи Бутковського з другої вже готові? Ще пару хвилин, Оксана Петрівна. Угу.
У вас гості? Ага. Добрий день. Ліза, Максима Андрійовича дочка. А ви начальник? Бо вас відразу видно, що ви тут головна. Серйозно? Тато, я з твоєю начальницею познайомилась. Добре. Сподіваюсь, ти склала про себе хороше враження. Оксана Петрівна, вибачте, що довелося привезти дитину на роботу, інакше взагалі нічого не встиг. Ну, збирайся, поїхали. Тато, а за піцу заїдемо? Заїдемо, куди скажеш. Максим Андрійович, вибачте, Максим Андрійович, там у Данила судоме. Сонечко, прийдися ще трошки і побуде, добре? А потім за піцу. Давай помалюємо. Брадикардія, різке підвищення артеріального тиску. Протисудомне і в реанімацію. Здається, у хлопчика розвивається ніркова недостатність. Давайте швидше. Що, скажіть? Спокійно. Будь ласка, скажіть. Спокійно, сідайте. Ну, от ви самі бачили, хто винен. Я зробив все, що міг. Лікарю, я сподіваюся, ви підтримаєте мене документально у суді, коли я буду боротися за сина. Але я не можу його виховувати, вона погана мати. Що, вона чудова мати. А ви? На вас не самого до суду подати треба. Де ж мені батько-тікач? Іди, Стеф. Вибачте. Та ви подивіться на неї, хіба вона може виховувати дитину? Тримайте себе у руках. Хто мене такою зробив? Ти не скинув, аліменти не платив. Я на двох роботах працювала, а Даня весь час хворів. І якщо я якось не так виглядаю, то пробач. Це теж через тебе. Та годі вже. Ні, ти послухай. Ти моє життя зламав. І я не дам зламати життя сину. Це тобі не іграшка, ясно? Це було так круто. Стьоба мене як штовхне. І я як поїду. Який красивий футляр. А що це? Це туш. Гарна. Слухай, а хочеш, я тобі макіяж зроблю? Хочу. А духи французькі у вас є? Є. Сідай. Зараз я зроблю з тебе зірку. А він точно спить. Це ж не кома. Ну, Бог з вами. Яка кома? Ми ввели препарати, провели гемодіаліз. Стан стабільний. Мама, ти мені тільки що снилась. Не віддавай мене нікому, гаразд? Любий, ти прокинувся. Все буде добре. Звичайно, допоміг. Маленький, чуєш? Ти не ображайся на мене, що я приділяю тобі занадто мало уваги, добре? Я не ображаюсь. Я ж розумію, що ти рятуєш людей. Бач, яка ти в мене доросла і розумна. А тобі подобається Оксана Петрівна? Що от ти взяла? Ви один на одного так дивилися? Як же ми дивилися? Отак? Давай краще поїдемо в піцерію і добре погульбанемо. Поїхали. Сідай.